Це сходова клітка Теребовлянської ратуші. Сьогодні тут працюють четверо людей. Вони відчищають цеглу від штукатурки. Серед них працівник туристичного інформаційного центру Роман Козар. Під час того, як ми почали здирати стару фарбу, почала відлуплюватись повністю штукатурка. З приводу цього мусили вже здерти повністю. Це є історична цегла, вона буде стояти ще 100 років, 200 тисяч. Ми її гарно відчистимо, покриємо лаком, і це буде красиво, естетично і з духом історії. До робіт долучилася членкиня громадської організації «Спільнота активних мешканців» Марта Смільницька. Хочеться зберегти оцю таку історичний цей момент, і тому це важливо. Менеджерка туристичного інформаційного центру Ілона Козар каже, коли ратушу відкриють для туристів, цими сходами люди підніматимуться на вежу. Тому вирішили відновити історичний вигляд приміщення. По ділу йдуть якісь мурахи, адже я відчуваю, що ми творимо історію, ми її відновлюємо. Є якесь відчуття причетності. Таке враження, що ми знаходимося в центрі міста, в центрі таких історичних, археологічних розкопок. Директор центру Степан Зелінський розповідає, цегла тут збереглася з 1860 та 1920 років. Це роки побудови ратуші та її перебудови після пожежі. Чоловік каже, під час робіт дізналися раніше невідомі факти про будівлю. План сходової був зовсім інший, і це ми зараз тільки зрозуміли, коли відкрилися ось ці арки. Багато стін тут добудовано, ці сходи, вони кам'яні, то їх поставили вже швидше всього в 1921 році поляки, коли вони відновлювали будівлю. Як вияснилося, зовсім по-іншому все виглядало. Швидше всього тут були дерев'яні сходи, причому на вежу вели одні сходи, а на другий поверх до магістрату, де бургомістр і радні засідали, були інші сходи. А це вже відреставровані сходи, які ведуть на оглядовий майданчик ратуші. Перед ними на стіні, каже Степан Зелінський, розмістять циферблат годинника, який висів на ратуші ще з 1967 року. Його виготовив майстер Анатолій Чайко. У 1917 році, коли москалі виходили з Теребові, вони спалили ратушу. І в той же самий рік народився Анатолій Чайко, білорус, взагалі не в Теребові. І в 1944 році, коли він був в полоні концтабору, йому приснився сон, що він десь на Західній Україні, він так розумів по тому сні, на високій вежі, на арештуванні, переводить стрілки годинку на 12. Через два роки він одружується і з дружиною приїжджає в Теребовлю. І на своє 50-ліття, це 1967, він дарує Тереболі, майструє своїми руками годинник. Оглядовий майданчик на вежі для туристів планують відкрити в травні, каже Степан Зелінський. Тут, на висоті 36 метрів, люди зможуть побачити все місто та його архітектурні пам'ятки. Найцікавіше те, що це єдиний оглядовий майданчик на теперішній момент в нашій області. І дійсно краєвид відкривається унікальний, ти відчуваєш ту висоту. Тут звідси можна побачити всі об'єкти туристичні, такі самі важливі, як фортеця позаду мене. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.